Доброго ранку, шановні! Сьогодні 5 вересня. Буду пробувати ловити осінню щуку. Небо сьогодні хмарне. Невеличкий вітерець. Фаворит Bluebird с тестом 0,5 до 5 грамм, самый любимый. Ловить планую на вертушки, ставок заросший. В даних умовах вертушка саме краще підходить. Флюрокарбон сантиметрів 50. Ну, також я улюблена вертушка Понтон 21. Ось яка вона. В розмірі 2,5. Не знаю, як там у кого, а в мене завжди перша спроба йде з берега. Неодноразово. Успішно. Головне, щоб з першого разу не клюнуло. Окунь. Був окунь. Це вже хорошо, що він не клюнув. Клюнув, але не зацепився. Так, ще разочок з берега і будемо випливати. Почався дощ, до речі. Така щуча погода, і дощ, і вітер, і хмарно. Щось доганяє, не може взяти. Окунь маленький. А, єсть. Да. Не за ним я сьогодні сюди приїхав. Мікроокунь. Нічого. Один. Клюнув зразу після падіння. Припускаємо. Ну, за окунь такий, що не чути, як і клює, бо це повісився. Розмір стандарт. Опа, єсть! Вот это поклювочка, это то, що надо. Ребятки, это щука. Щука. Щука та, що я завжди люблю ловити на цьому ставочку. Ох, як видає, блін. Вот это щукинка. Красавица. Подсаки ж у мене немає, так що будемо брати голими руками. Хорошо взяла. Свічу. Клас. Красунечка. Что взять? Оба. Вот такая вот. Вот такая вот полторушка, ребятки. Красавица. Ну, красавица, конечно.
Что красавица, то красавица. Класс. Ну, продовжуємо рибалку. Перша щука вже в нас є. Непогана. 1,5 кілограма приблизно. Єсть! Єсть ще одна, ребятки. Хороша теж, теж хороша. От це боротьба. Щучка. Покажись, щучка. Вот она. Их торпеда. О, це вже екземпляр посерйозний. До трьошки. От це щука. Дамо погулять. От це щука. Що вона витворяє? Оце щука. З краю держиться, може зараз звідти. Може ж ми її візьмемо без потерь. Ось вона красунька, дивіться яка. 2+. Щука 2+. Треба зразу її на кукан. Слабинку вдаємо. А потім будемо її освобождати. Оце щучки хороші сьогодні клюють. Так, тут є. А тут клас. Оце щука. Окунь зразу, з першого. Такий окунь зовсім нам не потрібен. Єсть! Що це? Наверно, окунь. Може щучка. Щось невеличке. Окунь. Грам 200. Таку шарик. Ну так, 200 грам. Плюс-мінус. Непоганий. Ну, ми за щукою приїхали. Окунь хай живе. Єсть! Щуренок. Це щучка невеличка. Спокійно, мало. Дивіться, яка не вдержу в руках. Яка зла щука. Отака. Красунька. Ну, ми її відпустимо. Хай росте. Так, окушочок клюнув у нас. Невеличкий. Ось такий окуль. Єсть! Щось єсть таке непогане. Мабуть, окунь такий величенький. Може, щучка. Щось єсть. Ні, це щука. Невеличка. Така. Ну, грам 800, може.
удача. Ну, таку візьму. Для цього ставка вона не нужна. Вона вбиває малька. Ставок орендований. Щось є, так? Да? Ну да, щось з трави витягнув. Що ж воно таке? Ну як полосатий дружок. Є ще один. Дрібне. Нема того окуня, що осінь довго тут клювати. Може буде пізніше. Єсть. Ваша твориця на кожному забросі окуня, все. Не дає щуки клюнуть. Окунь. Єсть, щось єсть. Мікрощучка. Отака. Рибку взяла. Єсть, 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 єсть. Щось у нас тут єсть. Та щучка. Щучка, щучка, щучка грядна. Іди сюди, малышка. Щас солью. Та ні. Есть окушок. Якась єсть покльовочка. Мікроокушан, окушиная. Ну як так можна? На таку блісну, на такий мікроокунь. Єсть, нічого себе. Щось хорошеньке. Щучка. Так стало, як вроді би, блін, кілограм 5 там. Пока не знаю, мабуть, полторушка. З краю, за губки держиться, з краю, з краєчку. Візьмемо, візьмемо, не візьмемо. Тут її повно зловим. Іди сюди, мала. Щас ми тебе будемо приймати. Отак. То така полторуха єсть.
Так, ну що, останній крючок на кукані в мене. Дужку скину. Я приламав спіняти. Що тут за біда? Ага, висломішаю. Так, ну що, єсть і ця подружка. Ну що, 5 щук, більш крючків на кукані в мене нема. Будемо задвоювати, якщо що. Єсть поклювочка. Окунь сразу, только забросив, сразу зловив. О, єсть. Щось знову єсть. Щучка. Вже нема куди її дівати, цю щучку. Така невеличка, мабуть, я її випущу. Кукан забитий, 5 крючків. Ну така. Без коментарів. Поднадоєв уже. Єсть. Акушарик. Окунь сьогодні в мене весь мирно гуляє. Тут розмір такий не сильно зачетний. Єсть. Да, сьогодні окунь дуріє просто. Щука не вспіває за блесну ганятися. Ух ти, єсть, от це удар. Що тут? Щучка. Щучка, ну, це влупила, блін. Це така щука, що ми її відпускаємо. Бачиш, було б в пальцях, якби далі крючки були.
окунь. Знову вернувся. І знову цей гарбатий розбойник. Надоїв. Вже б розмір був чіткий, то ж. Хіба ж це опит. Тюлька. Єсть щось. Мабуть, знову окунь, бо так тіліпає головою. Так точно. Окуньовий жор сьогодні прямо такий. Якби ще розмір цікавіший. Собака опять окунь клюнув. Надоїв уже. Чорний якийсь. Няр. Есть кто-то. Щучка. Такая точная кухня. Раз. До свидания. Дайте хто. Безпредельщик сьогодні цей окунь. Так, ну що, любі друзі, рибалка задоволений. Риби наловив багато сьогодні, окунь. Вообще розривав сьогодні в польоті в приманку. Щуки теж порадували. Я думаю, взагалі штук 10 було. 5 з яких я взяв. Ось вони, красуні. Пару достойних таких, 2+, а ті такі до кілограмчика. Підписуйтесь на канал, дуже мало підписників у мене, так що давайте якось розвиватися разом. Дякую за перегляд, будьте здорові.